Пане Микола, от сьогоднішня топ-новина львівської політики, вихід Вакарчука, його складання депутатського мандату. Що ви про це думаєте? Емоційна новина, так? Тому що, ну, там, вплине це на щось, не вплине, не знаємо. Ви розумієте, мені здається, що Славко Вакарчук, як кожна творча особистість, є певною мірою ідеалістом, в хорошому розумінні цього слова. Тобто, мабуть, він сподівався, що не просто будучи членом великої політичної сили, а привівши за собою молодих обличчя, молодих людей, він може серйозно вплинути на ті політичні процеси, які відбуваються, і зможе в цьому залишитися самостійним. Але, ну, не всі політичні сили можуть залишатися самостійними. Я вважаю, що Славко дуже хороша і світла людина. Я, безумовно, бажаю йому успіху в його творчій кар'єрі, яка всіх нас надихала і буде надихати, я сподіваюся, в майбутньому. Я вдячний йому за те, що з ним в парламент прийшли різні люди, ми по-різному до них ставимося, але серед тих, кого він привів, справді є декілька дуже таких чесних, сильних і хороших, і порядних людей. І мені б дуже хотілося, щоб ми об'єдналися в одній політичній силі, або принаймні в одному політичному союзі національно-демократичних сил, щоб Славко Вакарчук теж підтримував це об'єднання. І я вірю, що так і буде. Тобто, я так розумію, ваша риторика, риторика Синютки, по суті, зараз Європейська солідарність, в тому числі і в нашому ефірі, пропонує співпрацю. Голос. Я, на жаль, не чув Олега Михайловича, я трошки пізніше прийшов. Дуже схожа риторика. Але так, ну, наша партія офіційно запропонувала співпрацю всім національно-демократичним силам, тому що ми абсолютно переконані, що в умовах цього російського реваншу з одного боку, бо я розумію, що всі ці бужанські інші ініціативи – це є російський реванш повної нефаховості, провалу влади Зеленського в економіці, провалу з коронавірусом. Ми бачимо, скільки захворювань. Інакше, як об'єднати національно-демократичні і професійні сили, інакшого виходу для країни немає. Тому так, ми би радо об'єдналися і з «Голосом», і з багатьма іншими національно-демократичними силами, ну, в такий єдиний фронт, щоб подолати те, що відбувається зараз. І от зі «Свободою», і з усіма іншими. А поверніть нам, будь ласка, графіку з цифрами, щоб ми могли до неї апелювати, і наші глядачі також її ще раз бачили. «Свобода» там теж є, 1,4% от станом на тепер такі цифри. Ну, ви знаєте, це трошки… Ну, це КМІС. Те, що сьогодні з'явилося, ми… Це коректні цифри, але дуже часто ми дивимося на те, як будуть голосувати ті, хто визначився і прийдуть на вибори. Тому, як правило, ці цифри вищі, і тому дехто з глядачів… Але це може, в пропорції. Абсолютно. Це ті самі цифри, просто коли б ми дивилися, вони були б трошки іншими. І там, наприклад, в Європейської солідарності була б цифра вдвічі більша, аніж та, яку Європейська солідарність отримала на виборах. І це був би ріст приблизно на 2%, 1,5-2% порівняно з тим, що було ще місяць тому. А в «Слуги народу» чи в Зеленського це було б падіння відсотків на 6. Це стрімке падіння. На жаль, дещо підросла і опозиційна платформа «За життя», це теж правда.